жителів Криму наразі і туристів, які туди приїхали, там на півострові жовтий, тобто високий рівень терористичної небезпеки. Про це в телеграм-каналі повідомив голова окупаційної влади півострова Сергій Аксьонов. Він вже діє і триватиме 2 тижні до 20-ї години 24 серпня. Аксьонов також зазначив, що нібито це суто профілактичний захід і ситуація начебто під цілковитим контролем.